Новий рік та Різдво. До цих зимових свят залишилось не так багато часу. Українські господині почали потрохи складати меню. Крім того, замислюються, скільки потрібно грошей на улюблені страви. Готуються не тільки жінки, а й чоловіки. Звісно. Як ціни? Кусаюся. Скажіть, а що ви будете готувати на Новий рік? Ну, жена. Жена буде. А що в нас? Олів'є завжди готують. Холодець. Такое все, что можно еще готовить. Ну, не знаю дальше. Котлеты будет жена делать. Так что? Вы уже готовитесь? Да, готовимся. Что, надо же готовиться. Мы решили выйти на керманский рынок и дізнатися вартість харчів. Почнемо с м'яса. Абсолютно все то же самое. 120, 130, 140, 110. Все то же самое. Как думаете, не поменяется ближе к новому? Я думаю, ничего не поменяется. Не надо делать ажиотаж, ничего не поменяется. Всего достаточно, нехватки в мясе нету, дефицита нету. Так что, пожалуйста, приходите, берите. Так что люди могут спокойно приходить? Если цена поднимается на рябчики, холодцовые вещи, все такие жилочки и все. А в чем сейчас? 120-110. Да все в тех же самых пределах. Мясо 120, печеревочек 100-110, в этих пределах все. Что еще сало? Ну сало всякое. И 110, и 120, и 100, и 20, и 30, все вот. Куряче м'ясо трохи дешевше. Фарш – від 125 гривень за кілограм, стегно – від 80. Риба по цінам не відстає. Заморожена скумбрія – 95, трохи поменше розміром – на 10 гривень дешевша. Якщо вам до вподоби не жирна, за 110 можна придбати тунець. За словами продавців, дуже смачна. Стандартний у нас хек на Рождество можна зробити у нас. Як звичайно роблять з томатиком, з морковкою. Нататенька, рибка, морський судачок. Мясная, один хребет, мелкой кости нету. Она у нас по 79 гривен. Обрез лосося. Мясные кусочки, делается рыбный пирог. Получается просто великолепно. Слоеное тесто прокладывается этой рыбкой и запекается. Пальчики оближешь. Да. Холодец, рыбный холодец. Добавляется стейк угря по 100 гривен за килограмм, он у нас идет. І холодець, не треба желатина. Зеркальний, просто зеркальний, кушається з удовольствием. Закопчену скумбрію треба викласти 100 гривень за кіло. Поціновувачем оселецю необхідно буде розщедритися на 70. Сьомга – 460 українських грошей. І ікра. Тут слід бути обережним та уважним. Сейчас у нас, ну, в город была завезена партия, как говорят, поддельной икры. Вот нам приносили люди пробовать желатин с привкусом мивины. У нас же приходят люди пробуют, лопается зерно, вкус рыбки, малосолка без консерванта. Есть у нас еще баночка, с которой мы работаем уже на протяжении 20 лет. Там 130 грамм, 250 гривен. Вартість овочів поки що не змінилася. Картопля – від 10 гривень, морква – від 15 до 20, цибуля – 20-25. Ковбаси та сири продавці поки не рекомендують брати. Кажуть, зарано. Ще рано, в принципі, ще брати, тому що це ще ніж сроки ППЖ. А такої сири теж ще. Горошок от такий, 23. 60. Три бочки, 33, 63, большая баночка. 44 вот опятка, ну, разные цели, смотря какие грибочки есть. Подорожания не будет? Не знаем мы не знаем. Ще одна з улюблених українцями святкових страв – голубці. Вартість капусти – від 35 гривень, а за виноградні листочки – 7-8 за 12 штук. 45 огурець, 45 яблочка, 45 помідора, вкусне. 9 гривень – це 90 гривень морковочка. Салатик з капусти, дуже вкусненький, 50 гривень. Капуста на крижалки – 30 гривень. Така капусточка теж 30 гривень, квашена. Свіжі огірки – 60 гривень, помідори – від 35 до 55, болгарський перець – 100. Та, як зазначають продавці, ціна ближче до Нового року зросте. Намного? Чисто не знаю. Ну, підніметься, звісно, тому що зараз огурець вже зайшов на склади, там подорожало вже. Уже відчувається рост цін. Да. Новий рік без запаху мандаринів, апельсинів не можна уявити. Ціна на екзотичні фрукти 13 грудня була така. Ананасики 120, апельсиночки 35, 60 киві. Гранат, грибочки. Грибочки 42, гранат 55. Все.
Мандарини? Мандарини 35. Всегда перед Новым годом на все поднимается. Це не сейчас на затарку едем, гриби поднимаются каждый день. Так и все дальше. Скажите, гриби каждый день на сколько поднимаются? 2-3 рубля. Якщо до святкового столу додати бринзу, це плюс ще 80-90 гривень за кіло. Отож, як нам здається, аби більш-менш прикрасити його улюбленими стравами, необхідно мати близько 1000 гривень на родину. Це без делікатесів, а з ними доведеться додати ще. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бесарабія ТВ.